Четвертій частині Сум припинили подачу гарячої води. З вівторка її немає на території, яку обслуговує котельня північного промвузла. Мої колеги дізнавались про причини такого. Тетяна Шаповал – одна з тих, у кого немає гарячої води. В нашому будинку виключили гарячу воду. Крім того, ще не включили опалення. Сьогодні 18 жовтня. Ось що робити? У квартирі холоднеча, дитина захворіла через холод. Нормально ані умитися, ані помитися. Нічого. Грієш ці тази, носиш цю гарячу воду. Миєшся в цій холодній ванній кімнаті. Ну як можна жити? Це жахане існування. Зараз без гарячої води залишається четверта частина міста. Це 290 житлових будинків, 9 шкіл і 14 дитячих садочків. Вони на екрані обведені червоним кольором. Територію обслуговує котельня північного промвузла. З квітня по жовтень там надає послуги інше підприємство. Згідно існуючих договірних відносин, протягом міжопалювального сезону «Сумитеплоенерго» продавала теплову енергію СНВО. Згідно строків договору, ми припинили подачу теплової енергії СНВО 15 числа цього місяця. У свою чергу СНВО повинна самостійно забезпечувати водопостачанням споживачів власної зони обслуговування. Хочу підкреслити, виконавчих послуг в частині централізованого опалення, централізованого постачання гарячої води на території СНВО КПВВ є саме СНВО, не «Сумитеплоенерго». Тому обов'язків перед сумчанами, споживачами котельні північного промвузла постачати гарячу воду у «Сумитеплоенерго» немає. Чому гарячу воду не дає котельня північного промвузла там, нам дізнатись не вдалося. Ну чому ніяких коментарів? Глядачам же потрібно сказати, чому, що, як? Микола Вікторович, ви ж на роботі. Глядачам вже цікаво, чому і коли, можливо, все зміниться. Микола Вікторович. Євгенія Токарєва, Юлія Ніколаєва, Діана Крахматова та Віктор Лапченко. Новини на ЮАСУМИ. Подібна ситуація була торік у жовтні. Тоді однією з причин припинення подачі гарячої води були борги котельні північного промвузла перед «Сумитеплоенерго». Мова йшла понад 12 мільйонів гривень. За інформацією Дмитра Васюніна, станом на 18 жовтня цього року, котельня північного промвузла заборгувала їм 24 мільйони гривень.